Попри перспективну та оптимістичну картину стану міської казни, наразі є у фінансистів і клопіт. Якщо так званий другий кошик перевиконано на 2 мільйони, то перший має мінуси. Перед членами Житомирського виконкому детально аналізували, з чим пов'язана така ситуація. Перший кошик не виконується і невиконання склало 7,6 мільйона. В цілому до бюджету недоотримано 5 мільйонів, понад 5 мільйонів гривень. Перший кошик не виконується внаслідок системного невиконання ПДФО. Варто зазначити, що такі заборгованості минулоріч були вдвічі більші. Цього року позитивно далася в знаки проведена робота разом з податківцями, котрі також давали роз'яснювальні коментарі на засіданні виконкому. Звітував головний фінансист міста і про ситуацію з проплатами комунальних робіт. Зокрема, пообіцяв, що надалі ефективніше триватимуть роботи, які зроблять життя житомирян комфортнішим. Ми вже передбачали на той час таку, скажімо, проблемну ситуацію. І сьогодні практично розпочаті всі ремонтні роботи, проавансовано підрядникам, скажімо, за виконання робіт і, вірніше, на придбання матеріалів, і роботи тривають. Особливих проблем наразі немає. Сергій Гарашчука доповнює і міський голова Житомира. Коли була спека, коли було 30 градусів, ми не асфальтували. Так от Сергій Петрович, і профільний заступник, і керівник комунального підприємства Гаврилюк має виходити до людей і роз'яснювати, пояснювати, що в нього немає коштів купити бітум, в нього немає коштів купити щебінь, і що якщо він купив бензин-солярку, то сьогодні зрізають асфальт. Ви бачите, працюють фрезерні машини. А потім ми місяць збираємо кошти, щоб заасфальтувати вулицю Бердичівську, той кусочок, чи полатати вулицю Московську. Бо обігових коштів у підприємства немає, а це мільйони. І саме на нинішньому засіданні виконкому було розглянуто ще цілий ряд питань. Фінансові аспекти активно обговорювали і в таких питаннях, як відзначення Дня Незалежності та 1129-ї річниці від дня заснування Житомира.